У Дніпровський військовий шпиталь доправили гуманітарну допомогу зі Сполучених Штатів. 8 коробок із витратними матеріалами надіслала Україно-Американська культурна асоціація. 12 вересня таку ж допомогу отримає і лікарня імені Мечникова. Організацією та відправленням посилок до місць призначення займається благодійний фонд «Об'єднані заради миру», який є незмінним партнером військового шпиталю з 2014 року. За словами лікарів, отриманих матеріалів їм вистачить приблизно на місяць. Волонтерство не умерло, слава Богу, і продовжує нам підтримувати наші друзі, знає, що війна продовжується. Канада нам передає десь раз в квартал, Америка десь може раз в півгода приблизно, плюс-мінус. З 2014 року більш була щільна праця. Ну, зараз потреба в допомозі волонтерів трошки зменшилась, тому що Міністерство оборони більш власними можливостями, власними силами вже покращило забезпечення. Наші вітчизняні матеріали вже по якості більш підійшли, але, на жаль, по якості, звісно, вони кращі.